Проголосуй за мене. Таке повідомлення надійшло тернополянці Марії Молодиці в інстаграмі. Після того, як жінка перейшла за отриманим посиланням, її сторінку зламали. Я зробила те, що мені було в посиланні, ніби проголосувала. Мені не вдалося це насправді, але виявляється, що навіть моя ота невдала спроба вже дала змогу шахраям зайти на мою сторінку. Ну і буквально через хвилин вже 15 до мене передзвонила близька мені людина і каже, що я з тобою спілкуюся в інстаграм. Я кажу, ні. Щоб попередити друзів, що її сторінку зламали, жінка написала про це у Фейсбуці та зателефонувала знайомим, а також написала про це у Вайбері. Невідомі від її імені просили друзів Марії позичити їм кошти. Перша фраза була у всіх однакова: позич гроші, завтра поверну зі смайликом. Я смайлики використовую дуже часто, тому я звернула увагу, що дуже гарно було підібрано під моє спілкування фраза. Ось, і хто вже відповідав, того, я так скажу, обробляли дуже майстерно. Марія каже, зупинити чужу активність на своїй сторінці змогла через 3 дні. Звичайно, одразу зайти на сторінку я не змогла. Змінити паролі я нічого не змогла зразу зробити сторінкою, мене було заблоковано. Через сторінку Марії шахраєм вдалося ошукати щонайменше 5 людей. Кожного з них невідомі просили позичити різні суми. Людмила Грабовецька надіслала 9400 гривень. Не попросили, чи можеш позичити, тобто від імені моєї подруги попросили, чи можеш позичити, оскільки вона займається волонтерською діяльністю. Я також, і в нас всі бесіди завжди чіткі і структуровані, тобто ми зайвих полемік не розводимо. І, власне, тут був під камінь те, що я з нею не деталізувала. Вона чітко, мені треба. Я окей, але я там ще не маю, з кредитних тобі піде. Прикрість в тому, що я свою кредитку вигребла. Людмила каже, того дня, коли отримала повідомлення, якраз мала зустрітися з Марією, тому вирішила не телефонувати їй, а просто переказала кошти. Як згодом з'ясувалося, шахраям. За словами жінки, вона сподівається повернути гроші з допомогою працівників банку, оскільки має оформлену послугу «Захист від шахрайства». У Тернопільській області від початку року зареєстрували понад 1200 випадків шахрайств. Майже 40% від цієї кількості – шахрайства у соцмережах, розповіла інспекторка відділу протидії кіберзлочинам Софія Цезарук. Власне, дуже сильно і дуже популярне викрадання даних соціальних мереж, тобто насилають людям відповідне посилання, на яке людина заходить. В результаті цього шкідливого посилання, на яке людина перейшла, не перевіряючи, викрадаються дані до соціальної мережі. Після чого з її аккаунта здійснюються шахрайські дії. Це може бути і розсилка теж якоїсь дезінформації, це може бути і посилання, де надійшли мені, будь ласка, кошти мені терміново потрібні. І люди теж не перевіряють, бо знають, що це близька, наприклад, людина. Посилають кошти і в результаті теж потрапляють на таких шахраїв. Щоб не потрапити у пастку шахраїв, Софія Цезарук радить не переходити за підозрілими посиланнями або перевіряти їх. Щоб перевірити посилання, які вам надходять, перевірити, чи, наприклад, вони не є вірусними, ви можете зайти на сайт VirusTotal, там насилається посилання, йде перевірка на 70 плюс вірусів, які можуть міститися посилання. Крім того, перевірити дезінформацію в соціальних мережах, шахрайські магазини, перевірити, чи це, наприклад, шахрай вам пише навіть. Перевірити це все ви можете в додатку, не в додатку, а власне телеграм-каналі Брама. Ви можете перевірити інстаграм, фейсбук, твіттер, тікток, посилання, навіть відео, які можуть бути. Марія Молодика звернулася у поліцію. За словами речника Нацполіції Тернопільщини Сергія Крети, у поліції відкрили кримінальне провадження за статтею 190 Кримінального кодексу України «Шахрайство». Лілія Лобур, Андрій Прокопів, Василь Панчук, Суспільне новини, Тернопіль.